Дівчатка, всім привіт! Знімаю свій старт Веспа Ялинкове від Марії Вибач. Ми розпочинаємо з 1 травня, знімаю я сьогодні, у нас 26 квітня. Вирішила наперед зняти, щоб вже було готове. Можливо, почну трошечки раніше. Приймати участь я буду в цьому Веспа зі своїм набором від Dimensions Christmas Tradition. Я замовила його спеціально, коли Марія Вибач нам сказала про це. Що вона запрошує на Веспа Ялинкове, я вибрала той набір, який в мене був в хочушках. Я дуже його хотіла давно. Хоча в мене тільки один синочок. Надіюсь, я дуже сильно на другу донечку, бо синочка. І тому надіюсь, що от вишити таку картинку з двома дітками буде досить символічно. Я витягнула зразу з плівки набір, бо не хотіла шародіти тут на камеру. І заодно зроблю вам огляд набору. Можливо, вам буде цікаво. Ось такий от сюжет. Двоє таких от діток, ялиночку, тягнуть ялиночку. Тут у нас я вже визначила, що це вже кордінг у нас. Ось тут буде сніговичок, ялиночка, хат. Ну просто супер, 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 супер. Так, це набір від Dimensions, скажу вам, звичайна колекція, Christmas Tradition, артикул 7008960. Навіть ця обложка блікує навіть без плівки, ну нічого. А вишивається на 14-му каунті Аїді. Ось вона, але я її витягнула з набору, тому що я буду заміняти. Ось покладемо тут збоку. Інструкцію відкладемо на бочок. Зараз ми з вами так, подивимося перше на ниточки. Ось такі дві планшетки. Я вже заплала косички. Я так люблю, щоб вони наплуталися. Ось такі красиві кольори. І моточок білого. Білого в нас 23 пасми. Ось так, дуже багато білого. І замінила я 14-го каунту Аїду на 28-й каунт Ice Blue Lugana від Zweigart 7546. Ось такий от в мене кусочок. Між іншим, я не знаю, чи вам буде видно на камеру, але я попробую показати, як криво на 1-2-3 стіч ріжуть канву. Тканину любе, що-небудь. Воно, мені подобається, звичайно, що воно все гарно обметане, все оброблене, але ось, ну ось подивіться на цю лінію, ви ж це бачите, правда? Ну це просто жах. Ну нічого. Розмір я мірила, розмір відповідає більш-менш. Тут в інчах, тому я не скажу вам в сантиметрах, але завершена робота, я так думаю, так, має бути 22,8 на 35,5. Канву я підбирала з великими запасами, дивіться, тут 9 на 14, а в мене 13 на 18, тобто запаси дуже великі. Там сантиметрів 5-6 мінімум, напевно, зі всіх сторін. Ось така от тканинка в нас, відкладення її. Подивимося, тут звичайна інструкція. Ось така от інструкція. Ось. Що у нас з фокусом? Фокус кудись час. Так. І ось такі дві схемки. Не буду схемки показувати, покажу вам ключ. Ось такий от великий ключ. А хрестик в нас вишивається весь в дві ниточки. Півхрестик є в дві, в три і в чотири. Один вид кордінгу. І три французьких вузлика. Ось так. Це є звичайна колекція. Тут немає нічого складного. Я думаю, все дуже зрозуміло. Вишивати я буду по кросстіч Saga. О, так, ще одна голочка випала. Saga мені, зараз вам скажу, скільки показує тисяч хрестиків. Так, в нас іде 8 214 тисяч хрестиків, 12 403 півхрестика, 24, ну це прямий стежок, я думаю, це кордінг якраз, і 3,5 тисячі бекстіча і 167 французьких вузликів. Я правда, а ну да, зараз подивимося з вами. Так, вузлики в нас йдуть в 2-3 ниточки білий, золотистий і чорний. Зараз ми подивимося. Ну білий, це логічно, це ось сніжок. Ось сніжок, сніжок, сніжок. Сніжка в нас тут багато. А ось чорні добре, чорні це у сніговика, очка і ротик. А золотисті де? Бачу, дивіться, ліхтарики. Бачите, такі от
на навішанні, і, напевно, ось тут також. Мені здається, це бекстіч. Вибачаюсь, французькі вузлики. Бачите? Цікаво. Ну, вам скажу, 167 небагато, але й немало. Ось така от робота. Мій старт розпочнеться, скоріше за все, це робота у мене цього тижня. І ви обов'язково її побачите в моїх тижневих влогах. І в місяці. В кінці місяця травня я покажу вже, скільки є. Я не знаю, як часто я буду знімати звіти по цьому проєкту, іменно по СП Ялинкова. Можливо, раз в місяць, можливо, раз в два місяці. Я не знаю, як швидко я буду вишивати. Якщо воно вишиється швидко, тут зовсім небагато. Тобто це можна вишити і за два тижні, але вишивати я буду не одну цю роботу. Тому у мене декілька стартів, декілька процесів, і вишивається це все не швидко. Тому до зустрічі у наступному відео.